1990 рік. В Олеському замку, що на Львівщині, зібралися художники-реставратори для стажування. Під час знайомства з керівником, який затримався зі Львова, тому зібрав всіх на 12 годину ночі, дівчата раптово побіліли. Потім вони розкажуть, що бачили привида. Борис Возницький не просто збирав цінні речі, організовував виставки, створював музеї та цілі комплекси. До своєї справи він підходив максимально креативно, щоб справити незабутні враження на гостей, туристів. Тому замками часто ходили привиди. Дехто спростовує такі винаходи Возницького, проте всі одностайні. Він був одним із найавторитетніших майстрів музейної справи ХХ століття. Борис Возницький працював у часи, коли популяризували все, що пов'язано з радянською ідеологією, а решта залишали на маргінесі суспільного життя. Середньовічні замки мало цікавили партеліту, адже не стосувалися загальної концепції розвитку комуністичного суспільства. В 62-му році литовці відкрили Тракай, замок, відбудували. За це полетів перший секретар ЦК Литви. Хрущов його зняв з роботи за відбудову замків. В 69-му році ми беремося. Ну, нас ніхто не полетів з роботи, але в 75-му році ми відкрили перший замок в Україні. Притом ми зробили там експозицію «Українське старе мистецтво». Борис Возницький мав на увазі Олеський замок на Львівщині. Саме там через декілька десятиліть художники побачать привида. Він робив ці легенди, він робив для того, щоб турист приїхав, знаючи, що там ходить привид Жулкевського, що там інші якісь привиди ходять, що там ще щось. І він культивував оцим оцю таку інтригу. Приїжджаєте, хочете побачити. Ми його напряму потім я якось питав, ну, говорять про те, що ви дружите з привидом Жулкевським, це так? Ну, як вам сказати? І переходи на інше. Нині Європа завойовує увагу туристів до минулого у різний спосіб. У музеях працюють 3D-кімнати, за допомогою пристроїв відтворюють запахи певного часу. У пана Возницького були свої методи. Біля входу до замку вона побачила згорбленого сивого чоловіка, який був повернутий до неї спиною у робочому одязі. Вона запиталася його, як можна побачити директора замку, де він перебуває. На що цей чоловік відповів, що подивіться ось сюди вгору, ось там, де світиться світло у віконці, там ви зможете знайти апартаменти, кабінет директора. Але бабуся почула в голосі щось знайоме. Коли вона ще раз обернулася, Борис Григорович повернувся до неї обличчям, то вона побачила свого двоюрідного брата. Борис Возницький не лише одягав краватку на екскурсії чи презентації. Його назвали музейним директором, якому нудно вдома. Тому вченому так пасував одяг простого працівника. Пропагування сакрального мистецтва було не в моді у радянський час. Разом з тим, музейнику вдавалося знаходити, рятувати і експонувати глядачам неперевершені твори минулого. Особливо це стосується Західної України, яка мала спільну історію із західною цивілізацією. Коли радянська влада почала закривати костели, а оскільки саме вони були місцями концентрації скульптур, живопису, ікон, то Возницький відчув момент і навіть під виглядом створення якихось там музеїв, які не мали відношення до прямого призначення сакральних споруд, там музей космонавтики чи чогось іншого, але таким чином принаймні він рятував будівлі, принаймні він рятував ті картини, ті ікони від знищення взагалі. Радянські чиновники знищували все,
дерев'яні церкви, собори і, звичайно, костели. Лише совість деяких на заході України, менеджерський талант Возницького та співробітників зберегли сторічні пам'ятки від тотального знищення. Коли була закрита якась церква, він старався там зробити музей, щоб там не склад був, а музей був. Тоді буде збережене все, тоді будуть стіни, тоді будуть розписи збережені. Навіть якщо так брати такий приклад, Золочів, там Миколаївська церква і розписи Сосенка є. І стало питання, щоб в тому музеї зробити склад. Борислав Рибак був директором теж одного з музеїв, і вони беруть і роблять там музей космонавтики просто. От. Але щоб врятувати. Справжній музейник не може мати власної колекції. Він все звозить до фондів, щоб у майбутньому створювати різні збірки для зацікавлених глядачів. Він любив знайти і привезти, і віддати музею. Навіть, ви знаєте, те, що йому хтось колись дарував, він рахував, що існує музейна етика. Музейник не має права збирати свою власну колекцію. І те, що часом йому дарували, він все віддавав в музей, абсолютно. Він ніколи не збирав, не мав свої колекції, він ніколи не збирав, а він дарував музей, він від того отримав дуже велике задоволення. А ще музейник переконував, успішна країна дбає та популяризує власну культуру. Він переймався, що українські політики не розуміють глибини цього аспекту суспільного життя. Ми зараз говоримо про економіку. Буде економіка, ми будемо жити добре, ми будемо мати Україну, ми будемо українцями нібито. От недавно в нас була пара, це чоловік і дружина з Японії. Вона культуролог, а він економіст. От. І він і вона говорили про те, що в Японії починали з культури. Культура дасть економіку. Не економіка дасть культуру, а культура починає, з цього починати треба. Борис Возницький був не лише знаним музейником, але й мистецтвознавцем. Він виявив, врятував і популяризував багато творів українського Мікеланджело, скульптора Івана Пінзеля. Точніше, за освітою Борис був мистецтвознавцем, а не музейником. Він закінчив художнє училище з червоним дипломом, де захопився мистецтвом настільки, що навчався за відповідним профілем далі. Він тоді поступає в Ленінградську академію і теж з червоним дипломом він закінчує цей факультет. І він приїжджає вже спеціалістом до Львова, ну і продовжує. А Пінзелем він займався все життя. Пінзелем Миколою Потоцьким – це меценат, який викликав Пінзеля, архітектора Меретина, які от, власне, працювали. Один будував собори, а другий іконостаси робив для вівтарі, іконостаси для соборів. Пан Возницький надзвичайно захоплювався творами Івана Пінзеля. Він відкрив талановитого скульптора і художника для всього світу. Ми почали його збирати, збирали де тільки могли. Виставка Пінзеля вже була в Москва, була в Академії мистецтв. Виставка Пінзеля була в Празі, у Варшаві була. Зараз просить виставку Пінзеля в Париж і Вашингтон. Пінзель набуває якоїсь такої значення в Європі після 16 століття не було сильнішого скульптора, як Пінзель. Ми якісь залишки зібрали, але все ж таки десь зібрали біля 40% його творчості. 60% зникло. Але якби ми цього не зібрали, то світ і взагалі не знав, що хто такий Пінзель. Якщо пан Возницький вчився мистецтвознавству, то музейну справу пізнав завдяки оточенню з дитинства. Він пішки ходив із рідного села до Острога, щоб милуватися тамтешнім замком. Коли прийшов Возницький до Острога, він зайшов в замок і в приватний музей Новицького. І завдяки, і він розказував, коли приїжджав до Острога, він розказував, що я, в принципі, в музейну справу пішов завдяки Новицькому, який показав, який розказував про ці всі експонати, які в нього є. Він горів, він розказував те. Він
про Гальшку, про привид Гальшки. Він розказував дуже багато Новицький для Возницького і каже, що ота любов до тих легенд, які Новицький теж так само створював тільки тоді, передалася йому. Фахівець пояснював тонкощі музейної справи тому, що бачив вогник в очах юнака. Коли почалася Друга світова війна, Борис опинився у лавах УПА. Пізніше українців розпустили до наказу про збір. Наказ пан Возницький дочекається, але про мобілізацію до Червоної армії, де служитиме, як і всі західняки, у наскладних умовах. Із 60 вояків його штрафної роти виживуть лише троє. Мистецтвознавець – свій аскетичний спосіб життя. Його не цікавили квартири чи інші матеріальні блага. Більшість часу він проводив у реставраційних майстернях, музеях або там, де шукали нові пам'ятки. Пан Возницький товаришував із відомими українськими археологами і часто приймав участь у розкопках. У Львові він знайшов тих людей, які були поруч з ним. До речі, також наші земляки. Той же Жолтовський, той же Свєшніков, Ісаєвич. Це було гроно тих науковців, які між собою співпрацювали, які один одному допомагали. Возницький, 20 років експедиції Свєшнікова, приїздив до нього досить часто на ці розкопки, і приймав участь, спілкувався, і отак ось цей проєкт експонування виник. Мова йде про розкопки під Берестечком. Речі, зібрані на полі бою археологом Ігорем Свєшніковим, стали частиною популярної виставки та означили перебіг одного із найбільших збройних протистоянь 17 століття. 1983 рік – це рік, коли починалися тільки устої Радянського Союзу йти до кінця, але в той рік разом з Свєшніковим в картині галереї Возницький представив вперше в Україні раритети з поля Берестецької битви, які віднайшла експедиція Рівненського обласного краєзнавчого музею на полі Берестецької битви. Це був величезний фурор для Львова. Виставка експонувалася протягом місяця у Львівській картинній галереї, мала великий шалений успіх. Вимагали, щоб її продовжили, і справді продовжили експонування, а далі ще експонувалася вона в Олеському замку. Академіка Бориса Возницького називають ангелом-охоронцем українських музеїв та замків. Він реставровував замки, укомплектовував музеї та досліджував цвинтарі, знайшовши рідкісні мистецькі твори різних епох та культур. У щоденній метушні він знаходив час і для доньки. Щонеділі він завжди мене забирав, і от ми з ним їхали до Львова, і обов'язково ми в той день йшли в театри, в кінотеатри, в музеї. Це було обов'язково для батька. Не нав'язував, він ніколи не пропагував. Але той спосіб життя, який я бачила, а потім я після школи прийшла працювати в музей, і заочно я навчалася вже в інституті в Києві, і працюючи поруч з ним, а я вже працюю понад 40 років в галереї, і працюючи поруч з ним, я це все бачила. Борис Возницький разом із співробітниками врятували майже 40 тисяч цінних творів мистецтва – вівтарі, картини, дерев'яні і мармурові скульптури, багато інших. Він вберіг від руйнування замки, створив цікаві колекції та керував роботою музеїв. Бориса Возницького навряд чи хтось перевершить у любові до минулого, особливо його артефактів.